Тетяна Іванюшко добу тому стала мамою. Поки синочок Ростислав міцно спить, породілля отримує національний одяг для сина. Вишиваночка стане вже другою у житті маленького пацієнта перинатального центру. Адже батьки на виписку малюка теж купили одяг із вишивкою. Це не передати просто словами. Це дійсно таке якесь відчуття, коли ти стаєш, коли ти береш, коли воно улибається тобі. Ну, це не передати просто словами. Народилася в Україні, і якби це ж національний одяг, то для мене це якби є символікою. Тому надіюсь, що моя дитинка теж буде підтримувати українську символіку. А от Юлія Мельник з ніжністю дивиться на свою гордість – сина Сашка. Подарунку, каже, рада, обов'язково вдягне сина у святкову вишиванку. Символ українця справжнього. Обов'язково будемо носити. Дякую. Для Ані Рижикової маленький син Олексійко став другою дитиною у сім'ї. Породілля з радістю розповідає і про радість материнства, і про національні традиції родини. Це дуже патріотично для мене, тому що я українка, мої діти українці, чоловік. От. І в самої є вишиванки вдома, завжди зношу по святам і просто так. Так що це дуже приємно, що нас так зважили. Загалом за добу до святкування Дня вишиванки у Хмельницькому перинатальному центрі з'явилося на світ 11 малюків – 7 хлопчиків та 4 дівчаток. Усіх дітей та матусь привітав міський голова Олександр Семчишин. Сподівається, що з патріотичним символом зростатиме могутня нація. В першому місці, власне, подарували мамам, які народили діток саме на День вишиванки. Звичайно, що ми ту традицію збережемо. Я думаю, щороку на День вишиванки будемо такі подарунки мамам робити і чекати, що на наступний і кожен наступний день вишиванки кількість мамочок буде тільки зростати. Олександр Семчишин пообіцяв таку патріотичну акцію у місті зробити традиційною. Тетяна Москальчук, Олександр Галянт. Новини телеканал «Ексклюзив».